Життя в темряві. В майбутню неділю в усьому світі відзначатиметься День сліпих. Сліпота вважається однією з тяжких форм інвалідності, адже більшу частину інформації людина сприймає саме через зір. Нездатність бачити – надважке випробування, але є ті, хто достойно витримують його. Як саме, дізнавалась Мар'яна Сарапій. У Олексія Різниченко з дитинства поганий зір. Чоловік майже нічого не бачить, але, незважаючи на це, він працює. Також одружений і виховує сина. Про знайомство з коханою каже так. Да все дуже просто, банально. Прийшов брат з подругою, пригласили в гості. Там і познайомились, як би. От. Як-то так, а потім, кажеться, і понеслось. Одна з найважливіших проблем людей з вадами зору, за словами Олексія, – це освіта. В Україні немає спеціальних книжок для людей, які не бачать. Тому доводиться докладати багато зусиль, аби отримати вищу освіту. Повірте, мені було отримати вище образування доволі-таки дуже складно. І фактично мені дівчинки, всім факультетам допомагав, хто як мог, тому що, в принципі, я вище образування отримав на слух. Нещодавно Олексій вступив в байкерське братство в якості музиканта. Каморки, що за актовим залом, репетував школьний ансамбль. Вокально-інструментальний, під названням «Молодость». Олексій розповідає, ще одна проблема, з якою щодня стикається на вулиці – дорога до роботи. У великому місті сприймати сигнали світлофору доводиться на слух. Тут, допустимо, от таку хорошу сонячну яру погоду, допустимо, я світлофор не бачу. Тобто, бачимо тільки красний світ. І я, в основному, орієнтуюсь тільки на звук. Олексій каже, в Запоріжжі ще багато місця, до яких незрячі люди пристосуватись не можуть. Та, незважаючи на це, чоловік не падає духом. Впевнений, зможе подолати будь-які бар'єри. Мар'яна Сарапій, Дмитро Пришелець, Ірина Хомуцька, телеканал ЗЕТ. У нашій студії Євген Клопота, доктор психологічних наук, голова обласної організації «Всеукраїнський парламент працездатних інвалідів». І саме з ними говоритимемо про те, як живеться людям із проблемами зору. Пане Євгене, я радий вітати вас. Добрий вечір. А ви знаєте, ось дивилися сюжет наші телеглядачі, дивився я, і герой нашого сюжету, ось він не здається, він намагається жити повноцінним життям. Ми бачимо, він і у байкерський клуб вступив, і грає на гітарі, і навчається, і багато що йому вдається. Але все ж таки, це виключення, чи таких людей з вадами зору достатньо багато, як наш герой, герой нашого сюжету, власне, як ви. Ну, знаєте, хотів сказати, що дійсно, якщо казати про музичні здібності, то дуже багато незрячих людей, вони вміють грати на різних інструментах, але випадок вступу до байкерського клубу – це, мабуть, поки що єдиний. Про це у нашій організації, наприклад, ніколи не чули. І це є крок, мабуть, до інтеграції незрячих людей. І, тобто, це показує, що такі люди можуть бути і байкерами, хоча може на байку не їздити, але бути у тому колективі, в якому хочеться бути. Да? Тобто, наприклад, я хотів стати доктором наук, я став доктором наук. І це виключено, тому що я перший доктор наук психологічних, і тому це виключено. Але є певні сфери, де незрячі можуть себе реалізовувати, наприклад, масаж, музиканти, юристи, і там їм набагато легше реалізувати свої здібності. Але дійсно люди, які перемагають, досягають, їх в Україні дуже мало, і в Запоріжжі, і в Запорізькій області, тому що існують багато проблем і перешкод. Скажіть, будь ласка, і в сюжеті йшлося про те, що достатньо складно незрячій людині навчатися, але ж ви спромоглися вивчитись, спромоглися отримати ступінь. Яким чином це вдалося вам? Ви знаєте, я почав навчатися у вищих навчальних закладах з 94-го року і почав свій шлях з Харкова. Пів життя я прожив там, пів життя у рідному Запоріжжі. Я закінчив багато університетів, і Санкт-Петербургський інститут гештальту, і Харківський
університет імені Сковороди, і Запорізький національний університет, і захищався спочатку в Харкові, потім в Києві. Працюю в Запорізькому національному університеті вже 12 років. І було дуже багато перешкод. Наприклад, взагалі у 94-му не було ні книжок, ні літератури, нічого. Тобто, як казав Олексій, вивчали на слух. Але коли з'явився комп'ютер зі спеціалізованими програмами, це був прорив. І зараз мною прочитано десятки тисяч книг, тому що для того, щоб досягти такого рівня, щоб бути цікавим викладачем для своїх студентів, громадським діячем, необхідно мати високий рівень. І за допомогою комп'ютерної техніки зараз це стало можливо, тому що технології допомагають замінити очі, наприклад, при читанні чи написанні, чи роботи в інтернеті. І зараз це питання легше вирішується тими студентами, які володіють сучасними технологіями. А як складно вам викладати в Національному університеті? Ви знаєте, мені не складно, тому що я дуже люблю своїх студентів, по-перше. І коли у магістратурі, коли я закінчив у 2000 році, мені дали завдання «Іди на практику і викладай психодіагностику студентів», от тоді було якесь таке такий стан, який, думаю, ну як це можливо. А зараз я, ви знаєте, без аудиторії жити не можу, тому що це моя стихія, студенти відповідають мені тим же. Ми з ними працюємо на сучасному рівні, європейському, тому що я використовую новітні технології, інтерактивні технології. Ми дискутуємо, спілкуємося, і це мені дуже подобається. Це мій шлях, який я знайшов і по якому буду йти до кінця. Ми повернемося до нашої бесіди одразу після рубрики «Цей день в історії». В нашій студії Євген Клопота, доктор психологічних наук, голова обласної організації «Всеукраїнський парламент працездатних інвалідів». Ми говоримо про те, як живеться людям з проблемами зору. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, а три найбільші побутові проблеми, з якими зіткається незряча людина? Ну, одна із таких побутових – це просторова. Тобто, коли людині, наприклад, з вадами зору, чи необхідно вийти, наприклад, у ринок, магазин там, чи якийсь щось купити, і це є проблема, тому що не завжди навколишнє середовище воно має доступність. Ще така проблема, не всі незрячі люди можуть, наприклад, собі елементарно зварити якусь страву. Тобто, чи може необхідно, наприклад, щось зробити, наприклад, на пошті чи ще де-небудь. І цим людям необхідна допомога, тому що подивитися квитанції, бланки, заповнювати їх. Тому що у нас, на жаль, не електронна система, як у Європі, а приходиться працювати з папірцями. Якщо вже говорити про допомогу, говорити про співчуття, як запоріжці ставляться до сліпих людей? Приміром, як важко незрячій людині пройти, скажімо, шлях там, де немає звукового світлофора? Треба обов'язково просити когось перевести, чи зазвичай знаходяться люди, які допомагають перейти без зайвих слів? Ви знаєте, люди у нас, хоча деякі кажуть, що вони там злі, ще якісь, я зустрічав людей, які завжди практично готові допомогти. І коли людина знаходиться біля дороги, наприклад, треба перейти, підходить і пропонує свою допомогу. Але існує інша проблема. Не завжди ця допомога буде вчасна або у той формі, яка вона необхідна. Тобто, наприклад, там хтось хапає за руку, там тягне кудись і таке інше. Але це відбувається із-за того, що суспільство не інформовано, яким чином це відбувається. Ось я, наприклад, у своїй монографії
присвятив цілий розділ методичним рекомендаціям, звичайним людям, і вони втілились, ми проводили своєю громадською організацією такий захід, як супровід незрячих у супермаркетах. Тобто, щоб це клієнти, які прийшли щось купити, тобто принесли гроші, і необхідно, щоб супермаркет, наприклад, знав, що робити з таким клієнтом. Нічого страшного нема, і коли ми провели цей семінар, то багато менеджерів дякували і казали, що треба проводити систематично такі семінари. А з іншого є така проблема – неготовність самих незрячих співпрацювати зі зрячими людьми. Тобто їм вважається, що якось до них не так ставляться, хтось щось не так сказав. Але це поодинокі випадки, і якщо людина психологічно готова до інтеграції у звичайне суспільство, якщо вона психологічно розкута, якщо вона вміє спілкуватися, якщо вона хоче щось міняти в своєму житті, вона завжди знайде спільну мову з тими людьми, які навколо. Пане Євгене, запитання, яке надійшло на нашу сторінку. Чи це правда, що собаки-поводирі дійсно допомагають людям з такими особливими потребами? І чи є у вас така тварина? У мене такої тварини нема, і я не хочу мати таку тварину, хоча я дуже люблю собак. Проблема полягає у тому, що у нас законодавчо нема. По-перше, яким чином українці незрячі можуть отримати таких собак? По-друге, я собі не уявляю, наприклад, коли уранці їдеш до роботи чи там за якимись справами, з великою заходиш до маршрутного таксі, а ще й собаку туди, це просто неможливо. Тому, якщо це буде, як у Європі, наприклад, є місце у маршрутці спеціальне для собаки, якщо супермаркети будуть пускати тварин до своїх приміщень, якщо на роботі теж куди її дівати, наприклад, в університеті, тому подобне. І, на мій погляд, незряча людина повинна володіти, по-перше, тростиною, по-друге, зараз сучасні технології, GPS-навігація. Освоювати таку гарну технологію, але, на жаль, у нас практично не ведуться в Україні курси, хоча вже і в Германії, Франції, в різних європейських странах. Це звичайна ситуація, коли людина використовує GPS-навігацію, вона звукова, людина чує, яка зупинка, вона чує, куди має вона... Має можливість уявити, де вона знаходиться. Так, да. Тобто це дуже такі моменти важливі, але ви знаєте, дуже багато незрячих людей сидять вдома, вони пасивні, вони не хочуть нічого брати до рук, не тростину, їм кажеться, що вони сидять вдома і все гаразд. Але треба працювати психологічно над собою, шукати тих людей, які готові їм допомогти. Пане Євгене, я дякую вам за участь у нашій програмі. Успіхів вам. В нашій студії був Євген Клопота, доктор психологічних наук, голова обласної організації «Всеукраїнський парламент працездатних інвалідів». «Акценти» продовжить огляд спортивних подій.